На 1500 більше. На першому засіданні цього року уряд підвищив зарплати. Кому пощастило у 2018-му та наскільки збільшився розмір мінімальної зарплати, дізнаєтеся вже за мить. Їм вже піднімали зарплати у 2017-му, і тоді їхні оклади зросли на 50%. Зараз їх знову чекає підвищення. Вже з цього місяця зарплати вчителів збільшаться до 30%. Відповідне рішення ухвалили на першому цього року засіданні уряду. Залежно від категорії, середній показник заробітних плат педагогів коливатиметься у межах 7,5 тисяч гривень на місяць. В цьому році український вчитель отримує в середньому ще плюс 1500 гривень. Тобто, фактично, якщо заробітна плата вчителя дорівнювала 5-7 тисяч, від 5 до 7, а в цьому році вже заробітна плата вчителя буде дорівнювати від 6,5 до 8,5 в середньому. Однак пощастило не усім вчителям. Тренерів у спортивних школах, вчителів у школах мистецтв у фінансах обділили. Справа у тому, що вони отримують зарплати із місцевих бюджетів. І ці суми значно менші, ніж ті, які виплачуються із державного. Тож, працюючи із дітьми, вчителі отримують зарплати різні. Прем'єр пообіцяв врегулювати це питання із міськими радами та закликав Міністерство соціальної політики, освіти, молоді та спорту, культури та Міністерство фінансів попрацювати над варіантами необхідних рішень для того, щоб усі отримували по заслугах. А ось медикам підвищення зарплати чекати варто, але не скоро. Нещодавно прийняли закон про зміну системи охорони здоров'я, і він відкриває можливості підвищення зарплат лікарям. От тільки через скільки років це відбудеться, невідомо. У 2018 році це має відбутись на первинній ланці. І я наголошую на тому, що у 2018 році ми спільно з Міністерством охорони здоров'я зробимо все для того, щоб знайти правильні рішення в рамках реалізації реформи для підвищення заробітних плат і українським лікарям. Ось розмір мінімальної зарплати для усіх українців із цього року становить 3723 гривні. Оксана Щербак, новини СТС.